В обласному центрі презентували соціальну картку учасника АТО. Ця програма дозволяє учасникам бойових дій на сході країни та членам їх сімей бути цілодобово захищеними та отримувати необхідну допомогу. Долучення соціально-активного бізнесу, що в наданні знижок, послуг на товари і разом з цим це зняття, скажімо так, соціальної напруги в суспільстві, яка є по відношенню до багатьох людей, які відчувають себе, приходячи з передової, скажімо так, мирне життя, їхнє відчуття, що десь іде війна, а її тут немає. Ініціатором створення програми «Соціальна картка» є Всеукраїнське громадське об'єднання учасників АТО «Українці разом». Організація функціонує вже понад рік. Було організовано по ініціативі підрозділів, які безпосередньо брали участь у антитерористичних операціях. Це батальйон Кучицького, 12-й батальйон мотопіхотний, 101-ша бригада з охорони Генерального штабу і волонтерське об'єднання «Українці разом». Отримати соціальну картку можуть учасники бойових дій на Донбасі. Може отримати любий із учасників антитерористичної операції і любий член так само прийняти рішення, що цією карточкою можуть користуватися і сім'ї загиблих. Теж не залежить від того, наприклад, чи дружина, чи чоловік окремо з матерями, що вони можуть теж звернутися і отримати соціальну карточку, яка надає певні гарантії як в загальноукраїнських мережах, так і в мережах, які є на території безпосереднього місця проживання. На Хмельниччині соціальну картку учасника АТО отримали понад 5 сотень бійців. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.